Він пройшов війну, побував у полоні, а потім став поетом. Вірші, що народжувалися в перервах між боями, сам письменник назве згодом конспектами почуттів, поетичними чернетками для майбутніх творів. У квітні 2021-го – 103-я річниця від дня народження відомого письменника Олеся Гончара. Набутки творчості та частина його душі збереглися в будинку на вулиці Клубній у Дніпрі, де автор колись мешкав із родиною. Про історію дому – далі в сюжеті. Ось цей будиночок по вулиці Клубній, Амур Нижньодніпровського району Дніпра, пам'ятка міста. Саме тут, за історичними даними, колись проживав та творив відомий літературний критик та письменник Олесь Гончар. Родинне гніздо сім'ї Олеся Гончара збудоване у 1941 році. Тут проживала його рідна сестра Олександра. Сюди ж після війни у 1945-му повернувся і сам письменник. У цьому будинку юний поет жив 2 роки та дарував життя своїм новим творам. У далекі 45-й рік. Коли Сьорен Теренчевич повернувся до сестри, куди вона настійно його кликала: «Приїжджай, хата тепла, хоч відігрійся від окопів». І саме тут написав своє перше оповідання «Мотрий камінь». І знамениті прапороносці «Альпер, Голубий Дунай» і заклав підмурки «Златої Праги». Дім зруйнували нацисти ще у 1943-му під час війни. Але вже за рік родина поета її відновила власними силами, хоча й всього на 2 кімнати. До кінця життя зберігала творчі здобутки Олеся Гончара його сестра Олександра Терентіївна. Вона померла у 2015-му, на 102-му році життя. Нині глинобитну хатину родини письменника доглядають волонтери університету, який носить його ім'я, та родичі. Музей створила Олександра Терентіївна Сова, яка за багато років зібрала твори Олеся Терентьовича, його листи, листівки, особисті речі. В управлінні з питань охорони культурної спадщини міськради зазначали, хотіли б на околиці Дніпра облаштувати історичний осередок. Втім, перетворити будинок, де мешкав Олесь Гончар, на музей, поки не можуть. Дім наразі у приватній власності. На Лумівці цим культурним центром і осередком міг би стати територія з будинком Олеся Терентьовича. Але наразі таких робіт і переговорів не ведуться, оскільки там мешкають люди, і він доглядається, і до нас звернень не надходило. Але якщо надійде і якщо потрібна допомога, ми відповідали, що завжди раді допомогти із суботником, і з проведенням якихось робіт, теж на волонтерських засадах. Власними силами родичі та волонтери підтримують у будинку дух автентичності, роблять косметичні ремонти та білять стіни. У цьому будиночку ми зробили невеличкий капітальний ремонт. Значить, були кімнати побілені, приведені до порядку, частково підлогу зробили, от вікна пофарбували, з надвору також було також часткові там такі ремонти. Двері музею відчинені для всіх бажаючих. На безкоштовну екскурсію до творчої фортеці письменника запрошують щоденно з 10 до 17. Записатися можна за номером 095-501-59-24. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».